Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Анастасія Чучко. І ще одного чоловіка із гострою кишковою інфекцією госпіталізували сьогодні у Тернопільську міську лікарню швидкої допомоги. У стаціонарі інфекційного відділення цієї лікарні від учора перебуває четверо людей із цим самим діагнозом, розповіла завідувачка інфекційного відділення Оксана Кадубець. За її словами, люди отруїлися однаковими продуктами. 29 вересня в одному із барів мікрорайону Аляска в Тернополі родина святкувала хрестини, розповів Олександр Астряб. За його словами, бар замовили напередодні хрестин онучки на 30 осіб. Симптоми отруєння відчув вночі 30 вересня. Половина з них хворі, навіть більше зараз знову. В кого було гірші форми, в кого гірші, зараз практично майже всі, але не в такій формі, як в нас. Все, що давали, то все їли. Ну, по-моєму, що заливне, і всі так кажуть. Переважно, хто їв заливне, переважно всі хворі. Хто не їв, ті здорові. Дзвонили в заклад, вони сказали, що ваші проблеми, у нас все ідеально. А потім вони передзвонили, вже поняли, що не так все. Передзвонили, казали, може, давайте якось договоримося. Друга година, половина другої, почало дуже мене трясти, дуже піднялася температура до 40. Почалася блювота. Рідна сестра і її зять, мій двоюрідний брат, сім'я двоюрідного брата, чоловік, жінка, сестра. Дочка. Вони не лежать, вони не звертаються поки. Вагітна жінка з Кирова, ну не знаю, де вона зараз, вони з Кирова, з Львова, теж хворі люди. Що плануєте далі робити? Подавати їх в суд. Завідувачка інфекційним відділенням Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Оксана Кадебець розповідає про ймовірні причини отруєння пацієнтів. Вчора в другій половині дня поступило четверо хворих, які харчувалися в одному закладі з клінікою диспептичних проявів. Тобто домінували скарги на нудоту, багаторазове блювання і високу температуру тіла. Виставлений діагноз – харчова токсикоінфекція, перебіг середньої важкості. На сьогодні стан хворих ще потребує медичної допомоги. В них доєдналися прояви ураження кишечника, скаржиться на діарею. І сьогоднішній діагноз цих пацієнтів – гостра кишкова інфекція, гастроентеритна форма середньої важкості. Це і кишкова інфекція, значить це хворі споживали неякісні продукти. І оскільки хворі перебували в одному закладі, значить велика ймовірність, що вони саме там і споживали ці неякісні продукти. Тобто продукти, які мали в собі бактерійний чи вірусний чинник інфікування. І також зараз наша знімальна група намагається взяти коментар у власника закладу, де отруїлися люди. Тож більше про це дивіться у наступному випуску новин. Від сьогодні до 31 жовтня в Україні триватиме місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів і вибухівок. Про це повідомив начальник сектору контролю за обігом зброї Тернопільського відділу поліції Федір Біньковський. За його словами, у цей період власники незареєстрованої зброї зможуть здати її правоохоронцям та уникнути кримінальної відповідальності. Особи, які здадуть незареєстровану зброю, будуть мати можливість зареєструвати її в законному порядку. Здати таку зброю можна у найближчому відділенні поліції. В Тернополі, зокрема, за адресою міста Тернопіль, бульвар Шевченка, 10. Також місячник добровільної здачі зброї правоохоронці проводили у квітні цього року. Він тривав до 3 травня, каже Федір Біньковський. Він повідомив, що за цей час жителі Тернопільщини здали 217 одиниць зброї. Це 96 мисливських гладкоствольних, 40 одиниць холодної зброї і 3695 боєприпасів. Також 29 спецзасобів, зокрема 24 одиниці газової зброї і 5 пристроїв із гумовими кулями. Від 1 до 15 жовтня жителі області, які мають пільги з оплати комунальних послуг, можуть написати заяви, щоб отримувати пільгові кошти готівкою, повідомив директор департаменту соцзахисту населення Вадим Боярський. За його словами, таких пільговиків в області 160 тисяч. З 1 жовтня з цього опалювального періоду буде можливість пільговикам отримувати пільги готівкою. Для цього необхідно написати до 15 жовтня місцеве управління соціального захисту заяву з вказанням, куди перераховувати таку пільгу. Разом з тим,
Не обов'язково звертатися до управління соціального захисту. Якщо громадянин, пільговик не звертається до управління соціального захисту, він буде отримувати надалі пільгу в грошовій формі через Ощадбанк. Тобто Ощадбанк буде сплачувати за житлово-комунальні послуги за пільговика. Для цього звертатися до управління соціального захисту не потрібно. Якщо ж пільговик до 15 жовтня не звернувся до управління соціального захисту для того, щоб отримувати пільгу готівкою, він отримує її через Ощадбанк. Як повідомив Вадим Боярський, умови оформлення та виплати субсидій не змінилися. Зміни стосуються лише того, що пенсіонери будуть отримувати субсидії готівкою від управління соціального захисту населення. В умовах призначення субсидій нічого не змінилося. Тобто умови призначення субсидій залишилися ті самі. І умови виплати субсидій також залишилися ті самі. Тобто частина буде отримувати в грошовій формі через Ощадбанк і в готівковій формі частина громадян, більшість громадян будуть отримувати субсидії на руки. Крім того, тільки одна невеличка зміна, що пенсіонери будуть отримувати субсидію готівкою не від управління пенсійного фонду, а від управлінь соціального захисту населення. Це не змінює нічого. Крім того, можна вибрати для всіх одержувачів субсидії, хто отримує готівкою субсидію на руки, може вибрати будь-який банк для виплати субсидії готівки. Для цього потрібно звернутися до місцевого управління соціального захисту і написати відповідну заяву. У Тернопільському територіальному центрі соціального обслуговування населення триває зустріч із 60 пенсіонерами, які входять до цього центру. Її організували до Міжнародного дня людей похилого віку, який відзначають сьогодні. Зараз на події перебувають наші кореспонденти. Детальніше про це дивіться у наступному випуску новин о 17-й годині. І також сьогодні наш кореспондент Богдан Буденчук зустрівся із пенсіонерами Євгеном Пижуком і Маєю Черник. Вони учасники молодіжної ініціативи «Файні внуки». Спілкувалися із ними на репетиції танцювального колективу 18+. Це територіальний центр, де відбувається репетиція учасників танцювального колективу 18+. Вивчають танець 72-річний Євген Пижук і 64-річна Майя Черник. Майя Черник відвідує молодіжну ініціативу «Файні внуки» 2 роки. Жінка каже, 43 роки працювала медичною сестрою, 5 з яких в Нігерії. 55 років вийшла на пенсію, зараз живе сама. Мені дуже все цікаво, я така активна жінка по житті, мені подобаються танці, мені подобаються пісні. Я приймаю участь в нашому танцювальному колективі 18+, у нас ще є пісенний ансамбль «Золоті журавки», теж я відвідую цей ансамбль. Я вдома не сидиш, і хату закрила, і пішла. Якщо я ходила на роботу, я, може, не мала можливості скрізь приймати таку участь. У нас тут і поїздки є дуже цікаві, і екскурсії по місту. Скільки всього зараз пізнала, то життя дійсно тільки починається. І танцями теж я любила танці, це мої пісні, але це було поскільки, тому що була сім'я, був дім, була робота, треба було цим займатися. 72-річний тернополянин Євген Пижук працював машиністом тепловоза. 17 років на пенсії. З Маєю Черник танцює 3 місяці. Зараз репетирують віденський вальс. Гарна партнерка, гарно, ну, підходить мені, і весело, і приємно з нею танцювати. Я колись з 1 по 10 клас я танцював народні танці в школі. Я, наприклад, дуже радий, що я взнав і прийшов сюди, тому що колектив є, ми познайомилися ближче, цікавіше стало, різні є заняття, гуртки, і йога, і танці, і зараз готуємо вечорниці. Викладає хореографію 19-річна студміст Тернопільщини 2018 Христина Куліковська. Каже, назву колективу 18+, пенсіонери запропонували самі. Пан Євген і пані Майя – це одні з найкращих танцівників в нашому колективі. Ми вирішили придумати якийсь більш жвавіший танець, такий, щоб запалити публіку. Ми складаємо такі рухи, які би могли вивчити кожен. Ті, хто і займався танцями, хто взагалі ніколи не пов'язував життя. Всім подобається. В принципі, працювати не важко, ми до кожного знаходимо підхід. Заснував молодіжну ініціативу «Файні внуки» Сергій Губарев у 2017 році. Чоловік каже, для тих, кому за 50, проводять екскурсії, фотосесії, майстер-класи. За його словами, молодіжну ініціативу щороку відвідує близько 1500 пенсіонерів. Ми, як то кажуть,
дуже маємо багато різних напрямків. Один з них став танцювальний. Відкрили ми цей танцювальний напрямок з віденського вальсу. І в подальшому колектив запропонував продовжувати працювати в тому напрямку. Створився гарний колектив, в якому ми себе комфортно почуваємо. І наші ці всі підопічні, можна так сказати, теж з нами здружилися. Ми з ними, як то кажуть, стаємо мудрішими, вони з нами стають молодішими. Можна сказати, що в мене найбільша кількість бабусі дідусів у місті Тернополі. Богдан Боденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Такі новини на цю мить. Наступне інформаційне оновлення на телеканалі ЮА Тернопіль. Дивіться о 17-й годині. До цього інформацію про події в області шукайте на нашій Facebook-сторінці. Залишайтеся із нами.